Про що? Правильно, про модернізацію України. Україна краща в світі країна, а всі інші навколо лохи. Так, Україна прекрасна країна, але нам багато треба зробити. Правильно, починаємо, підходимо, не дотискаємо. Та москвичі живуть ракетами, так? А ми от вирішили питання серйозно. Основна робота ще вся попереду. Серйозно, ви думаєте, що у нас через корупцію фейл стейт? Перша станція метро в Лондоні відкрилася в той рік, коли в Україні скасували кріпацтво. Крінж, але наш крінж. Десь дух прокинувся від нападу ворога. Це набагато глибинніше, ніж побудувати якусь ракету. Це як етап модернізації, ми зарейдемо. Але все, що зібралися, організували, давай вперед. Нормальний політичний процес. Така просто добротна центрально-східна однація.